9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 6 разів порушували режим тиші. З артилерійських систем і мінометів великого калібру били по захисниках Новотошківського, а з гранатометів накривали позиції Збройних сил поблизу Березового. Уже сьогодні вранці окупанти випустили 13 мін по околицях Широкиного. Минулося без втрат. У Китаї число загиблих від коронавірусу сягнуло 213. Усього заражених майже 10 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я стрімке розповсюдження коронавірусу нового типу визнала міжнародною надзвичайною ситуацією. Гендиректор ВООЗ Тедрос Гебрейєсус наголосив, недуга поширюється в країни зі слабкою системою охорони здоров'я. Разом із тим зазначив, що підстав для обмеження подорожі чи міжнародної торгівлі немає. В Україні випадків захворювання на китайський коронавірус не зафіксовано. Я заявляю про надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я через глобальний спалах коронавірусу у світі. Ми стурбовані потенціалом поширення інфекції у країнах зі слабшими системами охорони здоров'я. Ця заява не є закликом недовіри до Китаю. Навпаки, ВОЗ бачить, що Пекін здатний контролювати ситуацію. Одна людина загинула, двоє постраждали внаслідок ДТП в Запоріжжі. Легковик вдарився в авто, його винесло на зустрічну смугу і викинуло на тротуари з пішоходами. Жінка-перехожа загинула на місці, а водія та його пасажирку доправили до лікарні. Кермувальник був нетверезим, його затримали. У Херсоні затримали квартирних крадіїв. Їх підозрюють у 15 крадіжках. Грабіжники обирали помешкання з новими склопакетами, кондиціонерами та дорогими дверима. Для маскування обирали форму працівників однієї з компаній інтернет-провайдерів. Спершу телефонували в квартиру, якщо раптом вдома були господарі, пропонували послуги. Якщо ні, вибивали двері, виносили гроші, коштовності та гаджети. Затримали крадіїв під час втечі із награбованим. П'ятирічна історія боротьби на межі двох областей. Картонно-паперова фабрика на Хмельниччині скидає відходи виробництва у річку, що за кілька кілометрів, але вже на Житомирщині. За цей час там вимерла майже вся живність, а отруєна вода потрапляє в місцевий водогін. Анастасія Старовойт продовжить. Десятки тонн мертвої риби та стільки ж мулистої речовини, що осідає на дні річки після кожного скиду відходів. Це клей, який скидає Понінківсько-картонно-паперова фабрика «Україна» в річку Хомора. Вони скидають свої хімічні неочищені стоки своїх непрацюючих очисних споруд в річку Хомора. Це по кожен, ну, виходить, десь 10 годин вечора вони роблять скид, і зранку воно все доходить до нас. Середній скид щоночі йде, а такі масштабні скиди три рази на тиждень. Перший мор риби тут зафіксували у 2006-му, але то був лише початок. В травні місяці, вроді, якщо не собі, ще в червні, в Барановці на 21 мільйон в случаї здохло риби. І через пару днів, в першу травенську, у нас вся теж здохла риба, яка була, насчитали рибінспекція на мільйон з лишнім. Хомора впадає у річку Случ, звідти бере воду місто Баранівка і 60-тисячний Новоград-Волинський. Ще 4 роки тому цій самій річці Хоморі присвоїли 4-й найвищий ступінь забруднення. У 2017 році займалися даним питанням науковці з Національної академії наук України. У басейні річка Хомора на відрізку від Понінки і нижче до Житомирщини практично водні живі ресурси, скажімо, риби та інші, відсутні. Жителі довколишніх сіл борються як можуть, але діалог із керівництвом фабрики не складається, а скарги до різних інстанцій не допомагають. Ми всі жителі не лише Глибочка, Марківки, Баранівки, і Новограда, і Понінки. Це всіх загальна така проблема, бо ми живемо тут. Ми хочемо чисту річку. Ми просимо, ми звертаємося до всіх високопосадовців. Люди, просимо вас, допоможіть нашій цій ситуації. Із журналістами та активістами представники фабрики до цього часу не спілкувалися. Утім, на громадські слухання таки прийшли із пропозицією. Ми пропонуємо зробити дополнительний ставок біологічної очистки. Це не нове будівництво, це не нові площі. Ми в рамках существующих очистных сооружений, один из толков
робимо додаткову біологічну очистку. Місцеві на такий план не згодні. Кажуть, на це знадобиться щонайменше 8 місяців, а за цей час відходи і далі скидатимуть у їхню річку. Тож вимагають зупинити роботу фабрики до повного розв'язання питання. Анастасія Старовит, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині закривають тубдиспансери. Уже не працює стаціонар у Нікополі. На черзі медзаклад у Павлограді. Лікарі вирішили йти на мітинг. Кажуть, за таких скорочень хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці. Подробиці знає Олена Мандалюк. У Павлоградському тубдиспансері вільні майже усі палати. Порожніми коридорами ходять лише кілька хворих. Олександр Ангелов – пенсіонер. Сюди потрапив кілька днів тому. Про хворобу дізнався випадково. У звичайній лікарні у чоловіка виявили відкриту форму туберкульозу. Пацієнта терміново госпіталізували у диспансер. Ну, буквально людей зживаю. От як, якщо проблеми якісь у мене в дальнейшому, де мені лікувати? Где мне лечиться? Предлагают ехать в Днепропетровск, это нереально. Напередодні місцевих медиків поставили перед фактом. Стаціонарне відділення у Павлоградському тубдиспансері закривають. Тут пацієнти проходитимуть лише амбулаторне лікування. Не всі соціально адаптовані зможуть поїхати, і не всі фінансово зможуть це зробити. Тому частина з них залишиться, мабуть, вдома, і частина з них не захоче ходити кожен день на прийом до лікаря. Частина з них піде в маси, буде їздити в трамваях, в автобусах, в магазини ходити. Павлоградський тубдиспансер обслуговує 250 тисяч населення. 800 із них перебувають на обліку. Після закриття медзакладу хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці, застерігають лікарі. У нас туберкульоз на уровне эпидемии, потом случится пандемия. То есть, я не знаю, увеличиваться будут просто в неимоверных количествах заболевания и заражения больных. Крім того, без роботи залишиться близько 100 медиків. Оптимизация тянет за собой сокращение рабочих мест, сотрудники оказываются на улице на сегодняшний день, в том числе работоспособны, не только пенсионеры, у которых дети. Працівники Павлоградського тубдиспансеру вийшли на мітинг під стіни Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У департаменті охорони здоров'я медиків заспокоїти нічим. Кажуть, зараз триває друга фаза реформування системи охорони здоров'я, яка передбачає закриття стаціонарів, передусім задля економії. Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. До 2023 року в області працюватимуть лише два фтизіатричні центри для хворих на сухоти у Дніпрі та у Кривому Розі. Медики Павлоградського тубдиспансеру попереджають, протестуватимуть і надалі, вже у Києві. Олена Мандалюк, Іван Біленков, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. А колектив у райлікарні у Старокостянтинові, що на Хмельниччині, повстав проти нового керівника. Медзаклад очолила вчителька. Її, кажуть лікарі, призначили незаконно. Персонал вимагає звільнити директорку. Детальніше про цей скандал Сніжана Сидорук. Це районна лікарня у Старокостянтинові. Тут працює понад сотні лікарів і ще півтисячі медперсоналу. Більше як місяць тому комунальному закладу призначили нового керівника. Лікарню очолила вчителька. Колектив лікарні виступив проти такого призначення. Навіть виходили на страйк, але після такої акції непокори, розповідають медики, їм пригрозили звільненням. Є випадки і деякого залякування. Це я можу відповідати за свої слова. Є і інші методи впливу. Але основний колектив, більшість колективу настроєні на те, щоб все перевести в законне русло. Тому що ми просто вимагаємо звернути на нас увагу і таки провести ці збори, щоб ми створили комісію і щоб вибрати директора законним шляхом. Медики кажуть, керівник не фахівець, а в умовах, коли медзаклад на стадії реформування, це може нести загрозу для подальшого повноцінного функціонування. Якщо лікарня за два місяці не встигне підписати угоду з Національною службою здоров'я, то взагалі може припинити своє існування. Якщо ми не зможемо отримати ліцензію до того часу, значить ми не зможемо надавати медичну допомогу. І стоїть питання, як населення буде отримувати медичні послуги. В районі, це єдина лікарня, 62 тисячі населення обслуговує. Але до нас їдуть і райони, які є поряд. Усі звинувачення лікарів виконувачка обов'язків директора медзакладу відкидає. Мовляв, її посада лише господарська і медичної освіти не потребує. А з роботою лікарні вона добре обізнана, бо є депутаткою райради і очолювала комісію з питань охорони здоров'я.
Але рішенням районної ради був затверджений статут, в якому вже посади головного лікаря не було. Згідно діючих норм законодавства, був директор. Це війна політична, я вам відверто скажу. Тому що я себе не призначала, ще раз повторюсь, на цю посаду. Мене призначили. У мене є розпорядження на руках. Через нову керівницю медики вийшли з протестом на трасу. На в'їзді до Старокостянтинова перекрили рух на дорозі державного значення Житомир-Чернівці. До них доєдналися місцеві мешканці. На акцію протесту запросили і керівника райради. Проте той саме захворів і пішов на лікарняний. Телефоном він пояснив нам ситуацію з керівництвом лікарні. Буде створена на слідуючій сесії вже конкурсна комісія по відбору кандидатів на посаду директора некомерційного підприємства. Це тут немає ніяких проблем. Вона тимчасова людина, яка працює. Може, вона прийде, не знаю. Ну, хто подасть, хто виграє конкурс. Але в даний час потрібно було людина, яка не сполегтила, щоб дійсно ми війшли в реформу. Це рішення закону. Попри акції протесту, Олена Фурсова каже, що залишить посаду лише після рішення суду. До Феміди уже звернулися працівники лікарні. Написали звернення й до президента. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Надійна покрівля, яка генерує електроенергію. У селі на Харківщині дах амбулаторії виклали сонячною черепицею. Це покриття, що працює як сонячна батарея. Його розробив український винахідник з Миколаєва, а харківська амбулаторія першою її використала. Чи вдалося заощадити на Комірному, дізнавалася Світлана Шакера. Коли в амбулаторії села Руські Тишки заходилися капітально ремонтувати покрівлю, Європейський благодійний фонд запропонував сільраді спробувати зробити її ще й енергоефективною. Не соглашаться с этим было бы как глупо, да? Вот. Тем более, что прозвучала фраза, что это будет вообще экспериментальная солнечная черепица, так называемая. Впервые в Україні. Так, на південному боці даху амбулаторії поклали блискучу черепицю, яка ще й працює як сонячна батарея. Енергію сонця спрямовує ось у такий інвертор. Передає повністю свою енергію, останавливає счетчик, скажем так, и та электроэнергия поступает уже в всю систему амбулатории. Но сегодня сейчас, насколько мы понимаем, где-то около 6,5 киловатт. Это полностью хватает для потребления всего здания этой амбулатории. Ця сонячна черепиця – український ноу-хау. Її розробив винахідник з Миколаєва Павло Река. А дане изобретение заключається в використанні сонячних пліток в ролі кровельного покриття. Вот, специальный алюминиевый профиль, это нам позволяет реализовать, соединяя солнечные панели в единое кровельное покрытие. В амбулатории кажут, покрівля надійна, не протікає. И показывают электроприлады, які в сонячну погоду працюють винятково від черепиці. Два сухожирові шкафа, які можемо стерилізувати два рази в день. Бойлер, який обеспечує нас теплою водою. Стомат-установка. І наші комп'ютери, світло. Кабінет фізіотерапії теж працює від сонячної енергії. За роботою свого винаходу Павло стежить дистанційно. Каже, якщо покрити такою черепицею будинок середніх розмірів, можна отримати станцію, що вироблятиме до 15 кВт-годин електроенергії. Станция 10-15 киловатт, да, позволяет полностью и себя обеспечивать, и продавать по зеленому тарифу. Розробник запевняє, українська черепиця удвічі дешевша від європейських аналоги сонячних батарей. У Руських Тишках підрахували, за рік завдяки сонячній черепиці заощадять на електриці майже 100 тисяч гривень. І планують встановити ще й акумулятори, щоб користуватися сонячною електрикою увечері. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер». Час Брекзиту настав. Сьогодні рівно опівночі Велика Британія перестане бути членом Євросоюзу. Епопея з виходом Сполученого Королівства тягнеться ще з 2016-го. Через політичні ускладнення дату виходу кілька разів відкладали. І ось нарешті, за кілька днів до чергової дати «Х», британський уряд спромігся підписати угоду про цивілізоване розлучення із Брюсселем. Перехідний період триватиме до кінця року. За цей час державні установи євроспільноти мають адаптувати свою роботу до нових реалій.
В індійському місті Фарукхабад чоловік узяв у заручники близько 20 дітей, яких запросив начебто на день народження своєї доньки. Коли односельці спробували врятувати захоплених, він забаркодувався і відкрив вогонь. Поцілив у трьох поліцейських і цивільну. Нападника раніше звинувачували у вбивстві, тож силовики вирішили штурмувати будинок. Під час спецоперації всіх дітей врятували, а зловмисника ліквідували. Внаслідок сходження снігової лавини поблизу курорту Ля-Тусуїр у Франції загинуло двоє людей. Один турист зник безвісти. Снігова хвиля наздогнала лижників на висоті близько 2000 метрів, коли вони каталися поза трасою. Один зі спортсменів уцілів, він покликав на допомогу. Нині триває пошуково-рятувальна операція. Як боротися із засиллям пластикового сміття, вигадали підприємці в Уругваї. За зібраний непотріб вони платять віртуальною валютою. Що можна за неї придбати та чи до вподоби місцевим жителям, такий заробіток, знає Ольга Жидецька. Працівник пункту приймання пластикових відходів пояснює клієнтам, як слід спресовувати та готувати пляшки до утилізації. А ще, який зиск принесе їм співпраця з бізнес-проєктом «Пластик Коін». Здаючи пляшки, зібрані на пляжах курортного Піріаполіса, чи принесені з дому, люди отримують знижки та бонуси, які можуть отоварити в місцевих крамницях та кав'ярнях. «Пластик Коін» – це система стимулювання. Ми пропонуємо нашим користувачам спеціальні коїни за те, що вони сортують своє сміття та привозять його до спеціальних центрів. Згодом за наші коїни можна буде отримати товари та знижки в наших партнерів. Співзасновники «Пластик Коін» – цілком успішні бізнесмени, які багато подорожують світом. Розповідають, саме одна з таких мандрівок підказала їм ідею екологічного стартапу. Одна із історій, яка нас надихнула, це те, що в Індонезії жителі гірської громади спускаються на пляжі і збирають пластикові пляшки, щоб потім оплатити ними навчання на курсах англійської чи інших мов. Користувач – перша ланка в ланцюзі сміттєпереробки. Наша мета – показати людям, яку загрозу становить пластик для довкілля та як можна вплинути на розв'язання цієї проблеми. Фактично, ми платимо нашим користувачам, щоб вони рятували планету. Поголос про незвичайний спосіб заощадити швидко поширився курортним містечком. Для декого це справді виявилося непоганим способом заробити, а хтось долучився до корисної ініціативи з цікавості. Я шукав, як себе розважити, натрапив на «Пластик Коін» в інтернеті. Мені та моїй матусі ця ідея сподобалася, тому ми почали збирати пластик. А натхнені успіхом співзасновники компанії вже розмірковують, як територіально розширити свою роботу, а також залучити до співпраці нових партнерів. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Австралійські розробники презентували додаток, що дозволяє незрячим орієнтуватися в мегаполісі. Спеціальну програму випустили для Мельбурна. Вона використовує GPS-навігацію і технологію маяків, які звуковими сигналами застерігають про наявність перешкоди на шляху. На мапі, зокрема, зазначені вулиці, великі перехрестя, також об'єкти, які можуть бути потенційно небезпечними. Як розвиватимуться події, вже о півдні розповість Ольга Сас. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.